Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до південно-корейського Пхьончханга, де триває сьомий етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні до вашої уваги дві гонки. Нагадаю, що розпочинаємо жінок, 10 кілометрів персют, ну а далі змагатимуться чоловіки. В обох гонках у нас непогані шанси на високий результат. Нагадаю, що двічі поспіль українки і українці входили до десятки найсильніших. Спочатку Юлія Джима фінішувала шостою у спринтерській гонці. Ну а далі Артем Прима мав напередодні шанси щодо навіть медалі, але не вдалося їх реалізувати, трошки не вистачило сил на останнє коло. Як зізнався вже після закінчення гонки, спілкувався я з Артемом Примою особисто і сказав, що просто не вистачило функціональних кондицій спортсмена, тому що після хвороби, нагадаю, він захворів ще в австрійському Обертілаху перед чемпіонатом світу. Отримав також побутове ушкодження пальця стопи, і все в підсумку склалося такий не надто хороший підсумок чемпіонату світу, де не зумів взяти участі Артем Прима, де лише в естафетній гонці змагався. Ну і зараз, як бачимо, поки що не найкращому, не в оптимальному тонусі, відповідно, перебуває цей спортсмен. Але, тим не менш, якраз у гонці з великою кількістю вогневих рубежів можна нівелювати невеличкі проблеми з точки зору функціональних кондицій, які зараз супроводжують, на жаль, Артема Приму. Але, знову ж таки, залишається при своїй думці, що, як на мене, у цьому сезоні серед чоловіків якраз Артем Прима досяг найбільшого прогресу під керівництвом Юрая Санітри, якого я особисто дуже ціную за ту роботу, яка була проведена протягом цього першого сезону роботи із національною збірною України, тому що зверніть увагу на результати естафетних гонок наших чоловіків. Зрозуміло, що це не лише заслуга Юрая Санітри, але й інших фахівців, які до цього працювали, які закладали підвал цих успіхів, які ми маємо зараз. І команда стабільно входить до когорти претендентів на медаль. Нагадаю, на чемпіонаті світу ми були шостими, а в інших гонках цього сезону на етапах Кубка світу ми були четвертими. Тобто ще раз повторюся, що зараз дуже боєздатно є наша четвірка, хороша конкуренція створена у команді. Ну і час від часу в особистих гонках також хорошими результатами вистрілюють українські спортсмени. Зокрема, Сергій Семенов в цьому сезоні, нагадаю, під час однієї з індивідуальних гонок був на п'єдесталі пошани. Все готово фактично до початку перегонів. На жаль, не так людно, як зазвичай у Європі під час біатлонних змагань. Про це чимало говорилося. Окрім Артема Прими, спілкувався напередодні з Дмитром Підручним, який зізнався, що настільки жахливих умов проведення змагань ніде на етапах світу не бачив. Ну, мова насамперед йшла про лижну трасу, яка не втрамбована, яка не укатана, а достатньо таких брудних ділянок, де сніг йде в переміжку із елементарним брудом, який не прибирають організатори. Ну і підсумку все це позначається також і на якості проходження дистанції, і на тих падіннях, яких, на жаль, було достатньо під час насамперед жіночої гонки. І серед когорти спортсменок, які опинилися у сніговому завалі, опинилася наша Ольга Абрамова, яка непогано пробігла першу частину дистанції, але після падіння, після ушкодження гвинтівки виникли проблеми, зокрема і на вогневому рубежі. Ну і підсумком Ольга Абрамова не зуміла показати свій найкращий час, на який, в принципі, могла претендувати. А кілька слів про сьогоднішні перегони, на яких позиціях вийдуть наші спортсменки. Одразу скажу, що серед чотирьох біатлоністок, які прибилися до сьогоднішньої гонки, лише три вийде власне на перегони. Валентина Семеренко, яка останньою 60-ю кваліфікувалася, сьогодні не змагатиметься. Юлія Джима якраз на ваших екранах, наша головна надія. Нагадаю, що вона під шостим номером сьогодні вийде на старт цієї гонки і програватиме хвилину і одну секунду Лаурі Дальмаєр. А поруч із нею тут Франциска Гільдебрандт, Анаїс Бескон, Мона Броуерсен, Жустін Береза, Селіна Гаспарін. Це спортсменки, які йтимуть за спиною у Юлії Джими. Хто перед нею? Це Лаура Дальмаєр, яка неймовірно продемонструвала себе у першій гонці. А тут у спринті Лаура Дальмаєр, яка фантастичної форми набула насамперед після Нового року у другому триместрі і на чемпіонаті світу рівних не було Лаурі Дальмаєр. І це найочевидніший фаворит цього сезону в боротьбі за великий кришталевий глобус. Зараз Дальмаєр
зуміла відірватися від Габріела Коукалове, але боротьба триває, на відміну від чоловіків, де Мартан Фуркат вже і де-факто, і де-юре гарантував собі перемогу у цьому сезоні. Ну що ж, стартує Лаура Дельмар. Лаура Дельмар, яка володіє жовтим бімом лідера загального заліку. Кілька слів давайте скажемо про її перевагу над супротивницями. Вона зараз вже набагато більша, ніж була, нагадаю, перед чемпіонатом світу. Тоді Дельмар, Коукалова, Макарайнен йшли фактично на рівних позиціях. Плюс-мінус, там кілька очок було між ними, але зараз Дельмар виграє вже фактично 90 пунктів у Габріели Коукалової. Коукалова, у свою чергу, на другій позиції виграє 60 очок, ну якщо бути абсолютно точним, 68. 58, точніше, Лукаса Макарайнен, і на четвертій позиції перебуває Марі Доран Абер. Нагадаю, що наша Юлія Джима йде дев'ятою, і Юлія Джима має усі перспективи вперше за підсумками сезону опинитися у десятці найсильніших. Нагадаю, напередодні, не напередодні, а у попередньому сезоні Олена Підрушна зуміла досягти цього результату, але, на жаль, зіпсований цей сезон пасивними травмами і хворобами Олени Підрушної. І, до речі, Олена Підрушна швидше за все не оклигає до естафети, і найімовірніше вона не братиме участь у гонках тут у Пхьончангу. І якраз Валентина Семеренко, яка пропускає сьогоднішній персют, готують до завтрашньої естафети. Про склад команди ми ще поговоримо, як чоловіків, так і жінок, буде у нас можливість поговорити і прицілитися до завтрашніх естафетних гонок. Зараз уся увага до біатлонної траси. А нагадаю, що окрім Юлії Джими, яка вже стартувала під шостим номером, у нас Анастасія Маркушина, 31-й стартовий номер в неї, 44-й Ірини Варнець, ну і Валентина Семеренко, нагадаю, яка повинна була стартувати 60-ї, сьогодні не вийде на ці перегони. Лаура Дельмайер і Тиріл Егов наближаються до першої контрольної позначки. Нам продемонстрували, до речі, старт Габріели Коукалової. Провели режисери паралелі, натякаючи на те, що саме між цими двома спортсменками, по суті, і вестиметься боротьба за великий кришталевий глобус. Хоча шанси є в Кайсі Макарайн. Тому що, в принципі, ще 2,5 етапи залишаються до закінчення сезону. І теоретичні шанси, принаймні, у Кайсі Макарайн зберігаються. Макарайнен ставала володаркою великого кришталевого глобуса, здається, навіть двічі, якщо не зраджує її пам'ять. Але унікальна спортсменка, що попри перемоги на етапах Кубка світу, на чемпіонатах світу, в неї також були медалі, але при цьому жодного разу не потрапляла на п'єдестал пошани на Олімпійських іграх. І десь навіть в глибині душі, зізнаюся, щиро вболівав в Олімпійському Сочі за цю спортсменку, тому що вища біатлона справедливість, я думаю, зумовляє хоча б одну медаль для Кайси Макарайнен. А Макарайнен зараз йде четвертою. Макарайнен у попередній гонці була однією з найшвидших. Ну, конкурувати з Лаурою Дельмайер поки що нікому не вдається, але Макарайнен відстала за швидкістю небагато. А Юлія Джима зараз, як бачимо, водночас із Францискою Гільдебранд перетинає контрольну позначку. Абсолютно ідентичний показник і у Джимі, і Гільдебранд. І відзначу, що 1,5 секунди вдалося відіграти, тому що відставання у Юлії Джими на старт цієї гонки складало 1 хвилину і 1 секунду. А ми давайте швиденько підемо на 30 секунд реклами і після цього повернемося до Пхьончхангу. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну, вже кілька контрольних позначок зуміли пройти спортсменки. І одразу давайте подивимося на результати. Юлія Джима на наступній контрольній позначці 1,5 кілометри. А була вже на 7-й позиції, пропустивши повз себе Франциску Гільдебранд. Але при цьому вони у парі якраз працюють, і там мінімальний зазор, мінімальна шпаринка утворилася між німецькою спортсменкою і українською. Тим часом Лаура Дельмайер і Тиріл Егов вже пройшли на вогневий рубіж. Якщо дивитися на статистику цього сезону, то Дельмайер має очевидну перевагу за стабільністю стрільби над Тиріл Егов. Але подивимося, як буде цього разу. Дельмайер просто неймовірна. Дельмайер не швидко, але влучно стріляє. У Тиріл Егов одна хиба. І Тиріл Егов зараз
залишиться на другій позиції, тому що там перевага над третьою суперницею, над Анаїс Шевальє, була достатньою. Фактично 50 секунд вигравав цей німецько-норвезький тандем, але якщо Дальмар залишиться лідером, то Егов відставатиме від Дальмар вже програючи порядка 30 секунд. Анаїс Шевальє приходить третє на вогновий рубіж, і поруч з нею Кайса Макаран та Сюзан Данклі. Дуже серйозні суперниці. Ну і чекаємо ми, звичайно ж, Франциско Гільдебрант і Юлію Джима, які також з'явилися на вогновому рубежі. Наша Настя Маркушина 30-та і Ірина Варнець 43-та на даний момент. Шевальє стріляє точно, Шевальє зараз буде третьою. Малошинка Юлія Джима. Продовжується в неї серія точних стрільбищ. Тут у Пхьончангу. Нагадаю, що у спринті вона мала 2-0. І третій поспіль вогновий рубіж проходить з нулем зараз Юлія Джима. І подивимося, на якій позиції вона перебуватиме. На шостому місці, за ідеєю, повинна бути Юлія Джима. І ні. Залишається таки шоста Юлія Джима, сьома Анаїс Бескон, восьма Мона Брорсон, дев'ята Сюзан Данклі. Данклі якраз єдина із цієї провідної групи, яка припустилася хиби, ну окрім Тіріл Егов. Якщо є можливість, давайте залишимося у нас на біатлонному стадіоні, тому що Настя Маркушина прийшла на вогневий рубіж. Зараз на 31-й установці працює Настя Маркушина. Дві хвилини вона програвала перед підходом. Настя Маркушина один промах, на жаль, має у своєму пасиві після першого вогнового рубежу. Як бачимо, схибила одного разу. У Ірини Варнець зараз стрільба. Вона була 44-ю на підході до вогнового рубежу. Варнець також один промах. Тобто бачимо, що з трьох українок у Юлії Джими все склалося. А ось у Наслі Маркушиної та Ірини Варнець по одному промаху. Тому давайте вже будемо повертатися безпосередньо на трасу. Тіріл Егов нам демонструє. Тіріл Егов, яка попри один промах залишається другою, але її перевага над Анаїс Шевальє, яка складала до цього 50 секунд, складає зараз набагато менше. Втратила палицю Габріела Колокалова. Змушена була повернутися. Ось такий кумедний, курйозний момент стався на стрільбищі. Габріела Колокалова втратила палицю, ну і втратила секунди, я думаю, 10. Поки зорієнтувалася, поки повернулася, підібрала. Давайте подивимося, до речі, де зараз Габріела Колокалова, яка на другому місці у загальному заліку перебуває. Колокалова з одним промахом зараз йде лише на 28-й позиції, і регрес навіть у цій гонці є у Габріели Колокалової, тому що вона стартувала 21-й, тобто 7 позицій втратила на даний момент. До речі, з 60 спортсменок, які мали шанс вийти на цю гонку, не стартувала лише одна, і нагадаю, що нею стала Валентина Семеренко. А Дальмар 25,5 секунд виграє зараз у Тіріл Егов. Анаїс Шевальє і Кайса Макаренен 3-4. Ну, зараз вже помінялися позиціями. Макаренен вийшла на третє місце, Шевальє йде четвертою. Між ними лише 1,5 секунди. А Макаренен є швидше, аніж Шевальє, хоча француженка зараз у неймовірній формі перебуває. На чемпіонаті світу вона мала надзвичайно високі результати і, по суті, змусила про себе говорити у повний голос якраз на світовій першості. Юлія Джима залишається шостою, але за секундами, як бачимо, Юлія Джима трошки втратила. Хвилину 0,6 було після вогнового рубежу. Зараз хвилина 0,9 фактично. 30 секунд реклами і повертаємося до Південної Кореї. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. У нас триває зараз гонка переслідування у жінок. Лаура Дальмар залишається лідером. Лаура Дальмар, яка окрім хорошої функціональної форми, має зараз і хорошу стабільність на вогному рубежі. У Дальмар також, так само як і Юлії Джими, 3-0 на даний момент. Тіріл Егов йде другою. Кайса Макаран третя, Анаїс Шевальє четверта, Франциска Гільдебрант п'ята. Анаїс Бескон зараз на шосте місце вибралася, Юлія Джима вже на сьомому місці, програла 3 секунди Анаїс Бескон. Наша Настя Маркушина зараз 34-ю йде. І, на жаль, Ірина Варнець випала із групи, яка претендує на залікову зону. На 47-й позиції зараз Ірина Варнець.
Лаура Дельмар, другий вогновий рубіжець, зверніть увагу на пропорції, вони вже трошки більше майорять. Сильніший вітер на вогновому рубежі, тому що Штиль був під час першої стрільби. Але Лаурі Дельмар, навіть вітер не завада. Дельмар знову 5 з 5 вибиває при виконанні четвертого пострілу. Пройшов в неї габарит, пощастило певною мірою німецькій спортсменці, але щастить, як ми знаємо, найсильнішим. Ну і подивимося, чим відповість Тіріл Егов, у якої одна хиба була на першому вогновому рубежі. Два промаха у Тіріл Егов. У Тіріл Егов у цьому сезоні стабільно прослідковується регрес у порівнянні з результатами спринтерської гонки, якщо відштовхуватися від цих результатів у персютах. Ну і сьогоднішня гонка також може стати доповненням до цього правила. Юлія Джима пройшла на вогновий рубіж. У Юлії Джима зараз вже восьма позиція, втратила вона ще одне місце. Мона Брорсон обігнала Юлію Джима, але подивимося, що буде на вогновому рубежі. Все, гаразд, у Юлії Джима. Джима закриває ще один вогневий рубіж на нулі. Тим часом Мона Брорсон йде на штрафне коло і зараз повинна повернути втрачені позиції Юлія Джима. Не надто швидко вона працювала, але найголовніше зробила ставку і зробила пріоритет у напрямку хорошої стабільності у роботі на вогневому рубежі. І підсумку це дало результат. Юлія Джима зараз сьома. І програє Тіріл Егов лише одну секунду. Анаїз Бескон п'ята, Гільдебранд Макаранен, Шевальє і Дельмайр відповідно перед ними. Дар'я Домрачева на ваших екранах. Домрачева зараз перебувала на 19-му місці перед цим вогновим рубежем. Ну а ми чекаємо нашу Настю Маркушину, яка була 32-ю. До речі, на цьому колі Настя Маркушина відіграла дві позиції. Зараз повинна підійти Настя Маркушина, вона вже є. Якщо є можливість, давайте переведемо свій погляд безпосередньо на стрільбище, де вже розташувалася на другій установці Настя Маркушина і зараз розпочинатиме свою стрільбу. На жаль, один промах у Насті Маркушина. Ще раз звертаюся до режисерів. Якщо є можливість, давайте будемо дивитися все ж таки на стрільбу. Маркушина вже відстрілялася, Ірина Варнець прийде приблизно через пів хвилини. І подивимося за її стрільбою трохи пізніше. Ірина Варнець також вже відпрацювала. 49-та позиція була в Ірини Варнець. На нуль відпрацювала Варнець. Зараз подивимося на її результат вже після виходу з біатлону на стадіону. Лаура Дельмайр. Дельмайр у нас залишається лідером і до того ж перевага щоразу зростає у Лаури Дельмайр. А вона вигравала 25 секунд у Тіріл Егов перед вогневим рубежем. Зараз 56 секунд виграє у найближчого переслідувача, яким стала вже Анаїс Шевальє. Третя йде Кайса Макаранен, четверта Франциска Гільдебранд, п'ята Анаїс Бескон, шоста Тіріл Егов і сьома Юлія Джима. А наша Настя Маркушина після того, як працювала на штрафному колі 42-га, Ірина Варвець навіть попри нуль не суттєво покращила свою позицію. 44-те місце зараз у Ірини Варнець. Ну і сьогодні обидві українки, схоже, змагатимуться якраз за залікову зону, за місце у переліку 40 найкраще. Анаїс Шевальє, що напромайнула на ваших екранах, ось на дальньому плані Юлія Джима. Юлія Джима, яка зараз йде сьома, але Егов, як бачимо, вже відірвалася від Юлії Джими. Ну, Джима не намагається орієнтуватися по показниках суперниць, які є на даний момент трошки швидшими, а це Баскон і Егов. Намагається йти у своєму темпі, можна зрозуміти Юлію Джиму. Зараз, можливо, немає тієї свіжості і немає того стану, який дозволяв їй демонструвати хорошу швидкість на попередніх етапах Кубка світу. Причин кілька. По-перше, втома, тому що
На усіх етапах Кубка світу була представлена Юлія Джима, плюс поїхала і на чемпіонат Європи. Ну і звичайно ж найважливіший насамперед в моральному плані старт цього сезону. Чемпіонат світу також провела від дзвіночка до дзвіночка Юлія Джима. І усе це навантаження повинно було рано чи пізно позначитися на ступені готовності і ступені свіжості Юлії Джими. Але зараз намагається іншим брати Юлія Джима. Тим, чого бракувало протягом усього сезону, це стабільність на вогневому рубежі. І можна, до речі, повернутися до цієї теми, що Джима у цьому сезоні якраз вчилася стріляти на високому пульсі, а коли демонструвала високу швидкість. Були невеличкі проблеми, але як тільки впала швидкість, Джима продемонструвала, що вона залишається стабільним спортсменом з точки зору якості роботи на вогневому рубежі. Тобто, звичайно ж, потрібно продовжувати роботу щодо того, щоб демонструвати і хорошу швидкість, і хорошу стабільність безпосередньо на стрільбищі, що й робить Лаура Дальмаєр зазвичай. Подивимося, чи буде те саме і цього разу. Зараз ледь завалився. Ледь завалилася мішеня. Мішень, закрилася мішень після проходження габариту при виконанні першого пострілу. Дальмаєр усі 5 мішеней закриває. Чимало зараз говориться про те, що провідні в біатлоні нації мають спортивний біатлонний інвентар набагато кращий, аніж їхні конкуренти. Важчі пулі, які продавлюють мішень і проходять габарити, які інколи заважають нашим спортсменам, відповідно, демонструвати високі результати, тому що будь-який габарит – це фактично як для таких особистих гонок, як спринти, як гонка переслідування, мас-старт і так далі. Це вага 25 секунд. Кася Макаренен випередила у нас Анаїс Шевальє. Макаренен підходить другою до вогневого рубежу. Гільдебранд, Шевальє, Бескон і Егов. Отакий почат сьогодні у фінської ракети. У Шевальє один промах. 4-4 у Франциска Гільдебранд. 5-5. Франциска Гільдебранд зараз стане другою спортсменкою у цій гонці. Ну а ми дивимося за стрільбою нашої Юлії Джими, яка підійшла до вогневого рубежу сьомою з програшем в 1.5 хвилини. Перший промах тут у Пхьончхангу у Юлії Джима. Зараз піде на штрафне коло, натомість Сюзен Данклі, бачимо, ідеально відпрацювала і за швидкострільністю, і за точністю стрільби. У Моне Брорсон два промахи. Марте Узбю досягає найбільшого прогресу у цій гонці. 24-та стартова позиція була у Марте Узбю. І, до речі, Дар'я Домричева зараз також може суттєво покращити свою позицію. В неї була 20-та стартова позиція. Точно стріляє Дар'я Домричева. Домричева є поціновувачкою якраз таких дисциплін контактних гонок, як персіут та мас-старт. І зараз Дар'я Домричева буде вже у десятці найсильніших. Кася Макаренен 8-ма, Юлія Джима 9-та. Я думаю, Домричева якраз стане 10-ю. А у цій групі найсильніших спортсменок цієї гонки. Як бачимо, Домричева за спиною у Юлії Джима на відстані 7 секунд. Хвилиною 55 секунд програє Юлія Джима. У нас Лаура Дальмаєр виграє вже хвилину 0.5 у найближчої переслідувачки, якою є Франциска Гільдебранд. Анаїс Шевальє третя, четверта Сюзен Данклі. І знову ж таки, давайте повернемося на стадіон, де у нас Настя Маркушина і Ірина Варнець. Вару не стріляє точно, у Насті Маркушини, на жаль, ще один промах. Сьогодні стабільно Настя Маркушина по одному штрафному колу має на кожному вогневому рубежі. У Ірини Варнець лише один промах, так само, як і Юлії Джими. І зараз подивимося на результат Ірини Варнець, яка обганяє Настю Маркушину. І, до речі, 15 місць зуміла відіграти Ірина Варнець завдяки останньому вогневому рубежі. Дуже швидко стріляла Ірина Варнець. Лише за 19,3 секунди відпрацювала Ірина Варнець, що як для жінок є надзвичайно класним показником в стрільбі стоячи. І зараз з 44-го місця
яке займала Ірина Варнес перед вогневим рубежем, вона пересунулася на 29-ту позицію. Наша Настя Меркушина зараз закінчила штрафне коло. А вона, до речі, також досягла прогресу. В неї було 39-те місце, зараз 36-та позиція. Як бачимо, усі троє українок сьогодні у заліковій зоні. Але ми мріємо про, як мінімум, квіткову церемонію, тобто топ-чистку. А як максимум, сподіваємося навіть на п'єдестал пошани. До п'єдесталу пошани у Юлії Джими не така й велика відстань, лише 32 секунди. Це трохи більше, ніж вартість одного штрафного кола. У трійці зараз Дальмар, Гільдебранд і Шевальє. Дальмар, я думаю, вже фактично недосяжно є, тому що та перевага, якою вона володіє, це фактично три штрафні кола. Рідко, коли собі дозволяє на одному вогневому рубежі тричі схибити. Лаура Дальмар. Та й те, навіть якщо тричі схибить, знаючи швидкість Дальмар, я думаю, там у суперниці не буде особливих шансів. У нас Гільдебранд, Шевальє, Данклі, Баскон, Егов, Макарани, Озбе. Ну і зараз Юлія Джима підходить до контрольної позначки. Дев'ята позиція у Джима, але, як бачимо, Домричева вже нас доганяє, не сідає на п'яти Юлії Джимі. Дев'ята позиція зараз у Джими, десяте місце у Дар'ї Домричевої. Одинадцята Надія Скардіно. Скардіно також, до речі, непоганий прогрес сьогодні досягла, у неї 3-0. І Скардіно зараз з 22-го місця пересунувся на 11-ту позицію. Сьогодні не так багато спортсменок, які мають 3-0 у своєму активі. Дальмайер – одна з них. І Франциска Гільдебранд також має 3-0. Франциска Гільдебранд, яка зараз йде другою. А тренер німецької команди чекає на стрільбу Дальмайер. Ну і через хвилину також буде слідкувати за стрільбою іншої своєї підопічної Франциски Гільдебранд. Як у тенісі говорять, подача на матч, зараз стрільба на перемогу у Лаури Дальмайер. Спокійно, розмірно. Одна за одною закриває мішені Лаури Дальмайер. І сьогодні шансів ні в кого немає. 4-0 у Лаури Дальмайер. Пристойна швидкість. Я навіть не скажу, що на межі своїх можливостей відпрацювала сьогодні Лаура Дальмайер безпосередньо на траси. Я не думаю, що буде потреба в неї рвати жили безпосередньо і на останньому колі. Тому що перевага більш ніж значна. Вона пішла з біатлону стадіону в той час, коли ще жодна із суперниць не прийшла на нього. Ну, жест переможця від Лаури Дальмайер. Жест такий зазвичай дозволяє собі Мартен Фуркат, але Лаура Дальмайер, якщо брати її результати цього сезону, є таким своєрідним Мартеном Фуркатом у спідниці. Франциска Гільдебранд, яка у свою чергу виграє 27 секунд у найближчій супротивниці у Анеїс Баскон у боротьбі за друге місце цієї гонки. 25 секунд – це фактично вартість одного штрафного кола, і зараз Гільдебранд на вогневому рубежі, все в її руках. Затрусило Франциску Гільдебранд після промаху. Один промах у Франциски Гільдебранд. Двічі схибила Анаїс Шевальє. Баскон. Баскон зараз має шанс. Баскон і Макаранин. Макаранин закриває всі мішені. Баскон також. І це головні претендентка сьогодні на срібло і бронзу. А тим часом Юлія Джима у нас підійшла до вогневого рубежу. Юлія Джима, яка, до речі, залишалася дев'ятою, не дала можливість себе обігнати Дар'ї Домричевій. Молодшинка Юлія Джима, лише один промах. Лише один промах сьогоднішній гонці у Юлії Джими. І є шанси, ну, примарні, але є шанси боротися за квіткову церемонію. Там дуже сильні з функціональної точки зору Данклі і Его. З ними важко буде конкурувати, але тримаємо кулаки за Юлію Джиму на останньому колі. Їй потрібно відіграти 12 секунд. Ну, насправді буде дуже важко відіграти 12 секунд. А от таких швидких біатлоністів, як Егов і Данклі.
Марти Узбі йде за спиною. У Узбі ми виграємо 8 секунд. І тим часом Ірина Варниць у нас прийшла на вогневий рубіж. Варниць точно стріляє. У Ірини Варниць є можливість досягти одного з найбільших прогресів цієї гонки. Давайте залишимося тут на вогневому рубежі, тому що Настя Меркушина буквально через кілька секунд повинна підійти і послідкуємо за стрільбою останньої з українок. Отже, з'явилася Настя Меркушина і з'явився титр її стрільби. Я вам повідомлю зараз, яке місце займатиме Ірина Варниць, поки ви слідкуватимете за стрільбою Меркушина. 20-те місце у Ірини Варниць. 20-та позиція у нашої спортсменки. У Насті Меркушиної сьогодні розмірений заборчик з одиничок вибудувала Анастасія Меркушина у своєму фінішному протоколі за результатами стрільби. Яка стабільність, ознака класу, але я думаю, що трошки іншої стабільності хотіла б досягти Настя Меркушина. Зараз буквально 40 секунд реклами і повернемося для того, щоб насолодитися найцікавішим у цій гонці. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Вже є результати усіх трьох українок після вогневого рубежу. Юлія Джима 7-ма, 20-та Ірина Варниць, Настя Меркушина 36-та. Ірина Варниць, до речі, 9 позицій відіграла на останньому вогневому рубежі. Лаура Дельмаєр сьогодні має можливість не лише з німецьким прапором, але цю можливість не використовує фінішувати. Дуже спокійно виграла цю гонку Лаура Дельмаєр, в неї неймовірні показники цього сезону. В 2017 році 14 гонок провела, сьогодні 15-та гонка. Лише одного разу не потрапила на п'єдестал пошани. Ну, це сумарно, я беру і особисті, і командні гонки. Четвертою вона стала в пресвіті в Рупольдінгу. Це єдина гонка 2017 року, де Лаура Дельмаєр не виграла. Якщо ж брати особисті перегони, то вона тріумфувала фактично в усіх гонках, за винятку спринту на чемпіонаті світу. І ця серія, як бачимо, продовжується у Пхьончхангу, де другу поспіль гонку виграє Лаура Дельмаєр. Боротьба зараз серйозна ведеться за четверте, п'яте, шосте місце. На жаль, немає контактної боротьби за срібло і бронзу, тому що Макарайн за рахунок прискорення зуміла скинути зі спини Анаїс Беском. І Кайса Макарайна, схоже, без особливого опору сьогодні здобуде срібну нагороду цієї гонки. Кайса Макарайна, яка демонструє хорошу швидкість тут у Південній Кореї. Кайса Макарайна зараз наближається до фінішу. Макарайна спокійно ще на середині кола зуміла Анаїс Беском переграти за рахунок прискорення в один з підйомів. І вдалося Макарайну вибороти срібло. Бронзовою стає сьогодні Анаїс Беском. Ну і там цікава боротьба з Залькою очки між Данклі Егов і Гільдебран. Першою зараз йде Егов у цій боротьбі Сюзан Данклі. За спиною Тіріл Егов. Четвертою стає Егов. П'ятою Сюзан Данклі. Ну і шосте місце у Франциски Гільдебрант. І зараз вирулює на біатлонний стадіон Юлія Джима. Юлія Джима, яка зуміла залишити за собою сьоме місце, не поступившись Габріелі Коукалові, яка змагається за залікові очки і тішить себе надією зберегти за собою великий кришталевий глобус. Але враховуючи форму Лаури Дельмаєр, я думаю, що це буде зробити надзвичайно важко Габріелі Коукалові. Юлія Джима, невеличкий регрес, шосте місце стартове було, сьома підсумкова позиція. Але я думаю, це результат, який цілком задовольнить і Юлію Джиму, і вболівальників, тому що стабільне потрапляння до десятки найсильніших, до того ж перебуваючи не в оптимальному функціональному тонусі, це дуже і дуже пристойний показник. Зараз за залікові очки була боротьба на останніх метрах дистанції між кореянкою Фроліною і шведською спортсменкою Магнусон. А Фроліна, ну таке враження, була швидшою, але подивимося на фотофініші. Кому техніка присудить, відповідно, 16-ту позицію цієї гонки. Чекаємо зараз нашу Ірину Варниць, яка, на жаль, на останньому колі трошки підсіла. 20-те місце в неї було при виході з біатлону стадіону. Зараз Ірина Варниць скотилася на 23-ю позицію. Як бачимо, функціоналки не вистачає Ірині Варниць. Ну, ось вона підходить до фінішу і навіть 24-та стає Ірина Варниць в сьогоднішній гонці. До речі, останні два вогневі рубежі взагалі феєричні були у Ірини Варниць. 2-0, при цьому третій вогневий рубіж 19-3, останній вогневий рубіж 19-1.
стійка на найвищому рівні в Ірини Варнець у цій гонці. Ну і загалом у сезоні Ірина Варнець зберігає за собою статус одного із лідерів світового жіночого біатлону за процентом влучання. І Ірина Варнець залишається одним з найстабільніших наших спортсменів з точки зору роботи насамперед в естафетних гонках. Зараз хороша конкуренція сформувалася в нашій команді. Повернулася Ольга Абрама. Ось, до речі, Настя Маркушина зараз приходить на 38-й позиції на фініш. Тобто сьогодні три залікові очки здобуває до своєї особистої скарбнички Настя Маркушина. Нагадаю, що результати перс'юту не беруться до уваги у Кубку нації. А також повторю свою думку, що зараз хороша конкуренція сформувалася у нашій команді. Повернулася Ольга Абрамова. Я думаю, що найближчим часом повернеться і Віта Семеренко. Ну, маю на увазі, що всерйоз повернеться вона вже у наступному сезоні. В олімпійському сезоні Валентина Семеренко брала участь у цих гонках вже цього сезону. Поки що немає високих результатів, але я думаю, що це лише питання часу. Тому що, як би там не було, але досвід, вміння і такий спортивний гарт залишається притаманами нашій олімпійській чемпіонці. Тому дуже серйозна конкуренція, до того ж Настя Маркушина, зверніть увагу, якими темпами прогресує. Я думаю, що на переливки доведеться усім. І я не виключаю такого навіть варіанту, що хтось із представниць цієї золотої естафетної команди, яка тріумфувала 3 роки тому у Сочі, навіть попри те, що буде в команді, не потрапить до заявки на Олімпійські ігри. Ну, мається на увазі, не потрапить до естафетного квартету. Як би там не було, але хороший головний біль, приємний головний біль буде до тренерського штабу, тому що буде з кого обирати. Можна буде варіативно побудувати підготовку до Олімпійських ігор. А повна квота, я думаю, збережеться в нашої команди і на наступний сезон. Там, в принципі, ніяких песимістичних прогнозів немає щодо втрати місця у топ-5-фірці. І я думаю, що українки матимуть можливість і варіювати свою підготовку, і при цьому не втрачати з точки зору Кубку нації. Ну що ж, закінчилася фактично наша гонка. Ще кілька буквально спортсменок залишаються на трасі. Однією з останніх зараз приходить на фініш представниця Норвегії. А це Хільде Фене. Нагадаю, що Фанні Хорнбіркеланд несподівано оголосила про закінчення своєї кар'єри за рік до Олімпійських ігор. Певною мірою це стало несподіванкою, тому що, в принципі, Фанні Хорнбіркеланд, хоча не демонструвала високих результатів в особистих гонках цього сезону, але була стабільною спортсменкою в естафетній четвірці. І, в принципі, норвезька жіноча команда була серед претендентів на високі місця і під час етапів Кубка світу цього сезону, і під час чемпіонату світу, але вирішила ось так Фанні Хорнбіркеланд. Ну, цілком можливо, що є якісь особисті причини на прийняття такого рішення. Не розкриваю усіх секретів сама пані Хорнбіркеланд. А кілька слів про результати цієї гонки. Сьогодні хто із спортсменок фінішував з 4 нулями. До речі, несподівано для себе знайшов у 5-му десятку Дар'ю Юркевич, яка має 4 нулі, але при цьому дуже повільну швидкість продемонструвала білоруска, яка, нагадаю, в індивідуальній гонці в Естерсунді стала бронзовою призеркою. Дар'я Юркевич має 4 нулі, далі Байба Бендіка із Латвії. Також 4 нулі, але вона лише на 32-й позиції. Ну і спортсмени із топ-групи – це Надіжда Скардіна, яка стала 11-ю. І, звичайно ж, Лаура Дальмайер, яка виграла цю гонку. Дальмайер, яка не залишила жодного шансу своїм суперницям. Дальмайер взагалі у цьому сезоні, ось я говорив про 2017-й календарний рік, де 15 гонок, і лише одного разу вона не потрапила на п'єдестал пошани. В руполінгу у персюті 4-те місце було у Лаури Дальмайер. Якщо ж загалом говорити про сезон, сумарно брати і особисті гонки, і відповідно командні перегони, то Дальмайер 25 гонок провела і 24 рази була у топ-четвірці.
Найгірший результат цього сезону у Лаури Дель Мар – 7 місце. Дель Мар зараз, як на мене, є найголовнішим претендентом на те, щоб бути гегемоном на наступних Олімпійських іграх. У 2014 році таким гегемоном була Дар'я Домрич, але зараз дуже серйозна конкуренція. Підтягнулася і Габріела Коукало, ну і залишається на своєму високому рівні Кайса Макрайн. Є та сама Дар'я Домричева, а плюс, сподіваємося, підтягнуться і українки, Юлія Джима, Настя Маркушина, Сестер Семеренко і так далі. І хороша конкуренція, я думаю, буде на Олімпійських іграх. Зараз 2 хвилини реклами, після цього повернемося і проанонсуємо наступну нашу трансляцію на UA перші. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Загальний залік, що не був перед вашими очима, Лаура Дель Мар там зберігає пальму першості. Лаура Дель Мар залишається найсильнішою. Ну, у нас буквально кілька хвилин залишається в ефірі, буквально хвилина. Я одразу вам скажу інформацію щодо стартових складів наших команд на завтрашні естафетні гонки, для того, щоб ви мали інформацію для обговорення і обдумування до наступного парсюту, який стартує буквально через 1.5 години. Так ось у нас у жінок вийде Валентина Семеренко замість Олени Підручної, а у чоловіків той самий склад, який був відповідно і на чемпіонаті світу, тобто Артем Прима, Сергій Семенов, Володимир Симаков і Дмитро Підручний. Ось таку естафетну четвірку обирає тренерський штаб чоловічої команди. Ми підбиваємо підсумки сьогоднішньої гонки. Лаура Дель Мар фінішувала першою, Кайса Макарен стала другою, Анаїс Бескон відповідно третя. Тіріл Егов, Сюзан Данклі і Франциска Гільдебранд увійшли до квіткової церемонії. Юлія Джима, на жаль, випала із шістки, але при цьому продемонструвала, як на мене, цілком прийнятний результат, якщо враховуючи усі обставини, якщо враховуючи насамперед її функціональний стан, то я думаю, 7 місце Юлії Джима сьогодні можна вважати досить пристойним результатом. Габріела Коукало, до речі, досягла непоганого прогресу. 8 місце у Габріели Коукалової. І стартувала вона, нагадаю, 21-ї. Також солідний прогрес у Марти Узбі. Вона стартувала 24-ю, фінішувала 9-ю. І 10-ку на сильніших замкнула у нас Пауліна Фіалкова. А Дар'я Домричева мала шанси навіть боротися за топ-6, але схибила одного разу на останньому вогневому рубежі. І підсумку 13-та позиція у Дар'ї Домричевої. Настя Маркушина 38-ма і Ірина Варнець 24-та. Ось такі результати українок відповідно у сьогоднішній гонці. А нагадаю, що о 13:25 у нас розпочнеться пряма трансляція чоловічого парсюту, де хороші шанси мають і Артем Прима, який фінішував 10-м, і Дмитро Підручний, який напередодні продемонстрував хорошу швидкість. Ну і Сергій Семенов, я думаю, також може претендувати на високе місце. У Сергія Семенова там виникли невеличкі проблеми під час вогнового рубежу. Технічні проблеми із магазином виникли у Сергія Семенова. Витратив порядка 10-12 секунд на усунення цих проблем, але все гаразд. І підсумку Сергій Семенов увійшов до переліку спортсменів, які відібралися до залікової зони і відібралися на цей парсют, який стартує буквально, нагадаю, через годину о 13:25 за київським часом. А зараз ми встигаємо показати ще церемонію нагородження. На жаль, сьогодні без Юлії Джими. Ну і звично вже бачите оці шістці найкращих Лаури Дель Мар. Більше того, навіть не у шістці, а серед учасниць, власне, медальної церемонії. Кілька слів, до речі, скажу про швидкість сьогоднішньої гонки. Вона у Дель Мар була не найкращою, але ще раз повторюся, що Дель Мар, в принципі, мала можливість собі дозволити йти, ну, фактично, холостих, тому що ніхто із суперниць навіть близько не був поруч із нею, лише на першому корі там Тіріл Егов була поблизу, а далі всі відставали. І з кожним колом ця перевага Лаури Дель Мар зростала, тому в напівтренувальному режимі провела цю гонку Лаури Дель Мар щодо швидкості проходження кіл. Габріела Коукало стала найшвидшою, Анаїс Бескон стала другою. І, до речі,
сенсація Анна Фроліна із Південної Кореї стала третя. Анна Фроліна, колишня росіянка, яка зараз представляє Південну Корею. А, до речі, поповнення зараз є у південнокорейській команді. Тимофій Лапшин отримав право виступати за збірну цієї країни. Влітку подейкували, що він може прийти до української команди. Я знаю точно, що навіть велися перемовини щодо цього, але там виникли свої, я б сказав, навіть політичні обставини, через які Тимофій Лапшин не зумів перебратися під українські знамена. Наша Ірина Варрес, до речі, сьогодні непогану швидкість продемонструвала як для себе. 15-й результат за швидкістю. Для Ірини Варнес це дуже пристойний показник. Юлія Джима, на жаль, за швидкістю була повільнішою, ніж Ірина Варнес. Рідкісне явище. Юлія Джима сьогодні поступилася за темпом проходження дистанції Ірині Варнес. І програла 12 секунд у своїй співвітчизниці. Настя Маркушина була 46-ю за швидкістю. Вона 2 хвилини і 2 секунди програла найкращому показнику, який був у Габріела Колокали. А я, до речі, відзначу шутінг Total Time. А це час стрільби у Ірини Варнец, він найкращий. На 4 вогневі рубежі Ірина Варнец витратила лише хвилину і 20 секунд. Найближча супротивниця Сюзан Данклі витратила на 9 секунд більше. У Насті Маркушини, до речі, третій показник. Вона за хвилину і 35 відпрацювала. Ну, Варнес насамперед на стрільбі стоячи, там штампуючи точні постріли, нагадаю, за 19 секунд відпрацювавши на кожному вогневому рубежі у стрільбі стоячи. Саме там Ірина Варнець здобула собі великі плюси, великі вісти. І зуміла досягти високого прогресу. 20 позицій сьогодні відіграла Ірина Варнець, стартувавши 44-ю, фінішувавши 24-ю. Анаїс Баско, на яку ми давно вже не бачили в особистих гонках, на п'єдесталі пошани піднімається зараз. Відповідно, вона на п'єдестал пошани і вручають тут квіти, медаль і таку своєрідну статуеточку від організаторів етапу у Південній Кореї. Ось ця статуеточка, яка залишиться на пам'ять, відповідно, для учасників перегонів. Ось так виглядає сьогодні трійка найкращих спортсменок. Чекаю, нагадаю, на наступну нашу трансляцію, яка розпочинатиметься о 13:25. Дякую вам поки що за увагу. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.